Позвони, у меня Зевс, главный сержант взвода. У меня есть образование. Вот в этом году я закончу бакалавра. Учитель трудового навчання, інформатики, креслення можу преподавати. Зараз поступив на магістратуру. Майже 3 роки. В сентябрі буде 29-го, як підписав контракт. Я з дитинства хотів служити. Пробував поступити в морську піхоту, але по состоянию здоров'я немного не пройшов. Пройшов БЗВП, приїхав і там через пару вже днів почалось масштабне вторгнення. На ППД ми були в Гончаровці. Зустріли як прильотом ракети, нас зібрали зранку. У нас перед цим були учебні по типу збори. Ну і ми ж теж спали, нам дзвонять. Ми спочатку всерйоз нічого не воспринимали, а потім, коли вже новості прочитали, тоді швидко зібрались і на ППД. Коли в Чернігів обороняли, то я був тоді на той момент кулеметником. За те, що було мені 18 років, мене спочатку взагалі не брали. Там я, можна сказати, кулеметником там, на одній позиції, ну, вдруг противник. На штурми мене не брали, по типу, на зачистку ми то не брали, бо із-за возраста. Ну, потім все-таки я напросився, кожен раз напрашувався. І це. Так пішло, і потім почали мене самі вже завлікати. Я сам з міста Городня, і Городня вже була під окупована територія. І ну, вибору просто не було, куди мені? Ні сім'ї, нічого, все там. Один був шлях, тільки вперед. Якщо б тоді не підписав, підписав би, коли Городню освободили, все одно пішов би по типу. Такий я по характеру. Ми захищаємо свою батьківщину, вони зайшли на нашу територію, яка їм неізвісна, вони вторгнулись, їм намного складніше. У нас є за що боротися, щоб наші діти могли спокійно жити в мирі та злагодженні на своїй території, щоб ніхто їх не утісняв, права їхні теж. Перемога буде, обов'язково.